Після освобождення Подкарпатської Руси совєтською армією у 1944 году скоро последовало її присоединення до СРСР. Що треба знати русинам за факт анексії Подкарпатської Руси Совєтським Союзом і УССР, а також що треба знати про те, як і за що голосували русини Закарпаття 1 децембра 1991 року. Закон Української Радянської Соціалістичної Республіки при СССР от 3 июля 1991 року закон про республіканський і місний референдум, і іменно з цим законом творилася держава Україна. Замітьте, юристам нині приказано мовчати про це, а іменно цей закон про республіканський і місцеві референдуми була створена, проголосована держава Україна, в якій і ми, русини, прийняли участь. Но почему такий закон предлагав обязательно і місний референдум? Діло в тому, що радянська Україна була образована в 1922 році. І от коли вопрос возник о виході України із Совєтського Союзу, Української Республіки, тоді був закон іще признаний, да, Україна може вийти із состава Совєтського Союзу, но вона отримала при Совєтському Союзі 3 силові присоединення. Силою був присоединений до Совєтського Союзу регіон Галиція. Пам'ятаєте, коли німці і руські договорилися, розділили Польщу, і от Галичина по насильственному рішенню Сталіна і Совєтського Союзу війшла в состав СССР і пізніше УССР. То було в 1939 році. Буковину насильственно присоединили в 1940 році. Закарпаття насильственно, без всякого референдуму, Закарпаття, Подкарпатську Русь, Республіку Русинів присоединили в 1945 році. Я вже не споминав за Крим, 54-го нам не так важно. Но тоді було сказано, мають провестися разом з республіканським референдумом і місцеві референдуми. Прото це хочуть жителі Галиції войти в состав нової і ще несуществуючої України. Подчеркую, юридично несуществуючої України – це вернутися в Польщу. Жителям Закарпаття давалася можливість законом, місцевим референдумом вияснити їх желання. Це хочуть вони піти в состав нової і ще несуществуючої України, або вернутися до чехів, або до мадярів. Жителям Буковини також предлагалося, хочуть вони войти в состав нової України, ще не существуючої юридично, або хочуть вернутися у Румунію. Теж предлагалося і кримчанам. Так от, законом про місцевий і республіканський референдум воспользувалися, підкреслюю, законно у Криму і в Закарпаттю Подкарпатської Руси. На жаль, Галичина і Буковина проморгали, як кажуть юристи, цю унікальну юридичну можливість. Пізніше не будуть шкодувати за це, але время пройшло. І так, місцевий референдум, я вже не говорю за другий, на Подкарпатській Русі Закарпаттю проходив по совєтсько-українському закону про референдум, в якому був законним місцевий референдум, і було написано, що при підсчеті голосів враховується не лише республіканські голоса, а й місцеві голоса, які також приймаються до уваги. Враховуючи, що після розвалу СССР територія Закарпаття, як бивша Республіка Подкарпатська Русь, Національна Русинська Республіка, автономна у составі Федеративної Чехословакії уже юридично і конституційно з 1938 року, фактично повисла в повітрі. Вона не мала іншого юридичного статусу, як автоматично встановившийся статус
Національної Республіки Русинов. І тепер русинам Закарпаття і другим національностям в Закарпатті, мадярам, словакам, українським, руським, румунам, предлагалося, хотять ли вони создати нову Україну, якої ще юридично не существує, или, може, предложать автономний статус, или спеціальний статус, или хотять вернутися у свій довоєнний статус Республіки Незалежної Держави. Вибор хороший був. Про те, що нині преса замовчує, що юристи про то почти не знають, а так і знають і мовчать, вопрос другий. На 5-му Русинському світовому конгресі в Ужгороді на цю тему читав доклад професор Іоанн Гранчак. Він указав, впервые прочитав, що Закарпаття, Подкарпатська Русь була анексована без всякого референдуму радянсько-українськими танками, а потому на момент розвалу СССР у неї був вибор. І вдумайтеся, що прийняли русини. Вони виділи, що Словакія і Чехія возвращаються в своє єдинство, і там русинов мало що чекать. Мало того, як і нині русини, коли вопрос йде о возвраті в Європу, ми завжди говорили, хто нас там чекать. Но тоді, в 91-му році, русини, в тому числі і я був тим, хто ходив по священникам по цілій області, агітував, щоб давайте проголосуємо за нову Україну, в котрій буде демократія, можливо, така велика, як і була в Чехословакії, і ми зможемо реалізувати свої національні права в рамках цієї нової і ще не существуючої держави. Но якраз перед самим тим референдумом прийшов у Закарпаття страшний чоловік для русинов. І такий пропагандист безбожія, комуніст Кравчук. Його сюди послали для того, щоб він маленько збив із толку русинов на референдумі. І от він через своїх комуністів настояв, щоб у формулюванні референдуму в Закарпатті місцевому слово «автономія» було замінено на «самоврядна територія». Все. Він в виборах не участвував, більше його діянь не було. Но сам прецедент був для комуністів такий. Можна було не міняти текст на референдум. Бо по закону референдуму не міняється текст за 30 днів до самого референдуму, а зміна була за менше, ніж 30 днів. Тобто з юридичного боку залишалася в силі перша формулювання. Но русини у Закарпатті, в обласній раді, зробили дуже мудре рішення. Вони, коли розкривали слово «автономія», добавили до нього не лише самоврядна територія, а добавили спеціальна самоврядна територія, що є більшою, ніж автономія. А щоб напомнити, що ця територія мала державність міжнародну, суб'єктність міжнародну, текст референдуму вписано, що Закарпаття є спеціальна самоврядна територія і як суб'єкт в складі України. І добавлено на всякий случай, щоб нас ніколи, ні нині, ні завтра не ціпляли до Буковини, до Івано-Франківської чи до Галичини, було дописано і той голос волі народу донині дійсний, юридичний. І Закарпаття не входить ні в які інші адміністративно-територіальні утворення. Точка. Кравчук пішов до Києва. Він більше не контролював цей процес. І от русини проголосували. Вони ліпше проголосували за создання тої і ще несуществуючої юридичної України 92,5%, краще, ніж западні регіони. Но на місцевому референдумі, юридично законному, із законними наслідками проголосували 78% за встановлення довоєнних статусів, могли казати держава, але сказали ні. Самоврядний спеціальний статус, тобто не тільки автономний, навіть ще вище. Проголосували. І коли у Києві після своїх передряг
дійшли до розуму, що значить спеціальна самоврядна територія, що це не просто держава, це не просто якась автономія, це практично інна держава. Там було прийнято єдине і страшне рішення – заборонити вспоминати про референдум. Срочно прийняти новий український закон, по котрому вивести з закону про місцевий референдум його право місцевої. Пустити чутку, що референдум в Закарпатті був незаконний, по закону України, якої вони кажуть, якої України, якої ще не було, місцевий референдум не дозволяється. Так, напустивши туману, рішили глушити демократію жителів Закарпаття. Но русини продовжують свою роботу. І рішення обласної ради в 92-му, 3-му, 4-му до Верховної Ради було простоє. Просимо, було написано в проєкті рішення, внести в Конституцію, що Закарпаття є спеціальна самоврядна територія. Верховна Рада України, котра була недавно ще комуністична, да ще й виборів не було всього комуністичного, всі комуністи нові почали тягнути. Не Верховна Рада утверждала результати референдуму. Вони вступили в силу з моменту публікації їх тою установою, яка їх проводила. Так вони вступили в силу 4 грудня 1991 року. Іменно 4 грудня і образувалася незалежна держава Україна, в якій русини також стали державотворчим народом наряду з українцями, русскими і другими, в тому числі нашими закарпатськими мадярами. Такі прості речі. 2 раз 2 – 4. Нині знову крутять, вертять. Недавно появилися статті від агентури спецслужб, що, мов, прийшов Кравчук та збив із толку, та поміняв слова у тому референдумі, а значить, збив із толку, і то ніч немає сили, а то вже люди пропало, а русини вже вам нічого ніхто не дасть. Не хочемо казати, що благодаримо вас, агенти, бо ми вас познаємо нараз, коли пишуть агентура деякі слова. Просто кажемо, ідіть, учіть матчасть, матеріальну частину. Рівень лжи і неграмотності очевидний. Нічого не зробив Кравчук з такого катастрофічного. Він предложив змінити одне слово на його толкування, що юридично не лишало його сили. Но оскільки русини проголосували не за самоврядний статус, який має тепер по Конституції формальний і люба область, а спеціальний статус, як суб'єкт міжнародного права в складі України, як такий регіон, котрий ніхто не сміє приєднувати, як тепер уже пущав чутку, до Галичини. Туди перетягують фінансові, банкові і различні управління, железних дорог, електрики і прочого. А ведь воля закарпатського народу була чітка. Не приєднуватися. Всі структури мають бути у нас на місці. Про це я говорив, коли був депутатом обласної ради. І правда, що наша обласна рада все-таки прийняла у 2007 році своє рішення про те, що в Закарпатті є народ русини, котрий національність, кожен має право по закону України восстановити самостоятельно або змінити свою назву по закону України. Кожен громадянин має право вибрати національність або восстановити, відновити. Так от ми, русини в Закарпаттю, навіть по українському закону, не говоря про міжнародним і про законам собственним, право відновили свою національність русини. Точка. Тепер, оскільки русини є, русини живуть компактно, русини владіють русинським язиком, котрий українці многі не розуміють, і телебачення української мусить переводчиків брати, щоб в школі діти русини, коли дають інтерв'ю, треба переводити.
було прийнято рішення у 96-му році плани заходи по етноліквідації русинської національності, коли всім державним структурам, значить, державній адміністрації, обласній раді, школі, СБУ, КГБ, различним прокурорам, судам було предписано глушити, громити права русинов. Коли мене судили за нібито заклики до сепаратизму, а не доказали. Нічого не казали, я казав, що я подарю тому СБУшникові Золотий Хрест публічно, котрий докаже, за що мене судили, хоча б за що. Тому що не було ні аудіо, ні відео, ні доказів. Лиш знайшли, що між строчками, котрі читалися на собранні у русинів, експерти знайшли приховані заклики. Ці приховані заклики русини в Мукачеві, коли були, не розуміли. Донині ніхто з експертів не розуміє, крім тих двох експертів-жінок, які виконали злочинну указ. І так, було прийнято рішення і мені на суді записати мене насильно українцем. Перший случай, коли судом я був вписаний як українець. Я пару раз просив суддю, зафіксуйте, я не українець етнічний, я русин, але громадянин України, котрий голосував за Україну. І тепер, коли молодюки, націоналісти, котрі ще тоді, в 91-му році сиділи на горшках, а тепер виступають і в адрес наш викидують различні слова, клевети і угроз, ми їм кажемо, на горшках ви ще сиділи, коли ми голосували за незалежну Україну, і це наша Україна держава, і ми будемо рішати, що і як далі поступати. А вам, молодюкам, рекомендуємо освіту мати і почитати закони, хоча б українські. На цьому ми могли б завершити нашу бесіду, но хотілося, по-перше, проспівати многоє літа сербському новому патріарху. Поспівати многоє літа нашим русинам, котрі в 45-му році, точніше в 44-му році, во главі із святим Олексієм Кабелюком, карпаторуським святим, тоді написали письмо власті СССР, що ми не українці, а русини, то аж приєднаєте нас уже, видимо, до Совєтського Союзу, то образуйте нам Карпаторуську республіку. Бо ми, наша рускость не моложа Карпат. А також, раз ці границі закриють, то просимо сербського патріарха дозволити благословити нам вийти з состава сербської церкви і вийти в состав Руської церкви, у якій і ми донині перебуваємо, а з 91-го року в складі Української православної церкви, яка без 5 секунд незалежна, лише формально споминає патріарха Руської церкви, будучи повністю незалежна, на відміну від ужасного состояння безправ'я нової структури ПЦУ, яка ніяких прав не має, підтримки в народі немає, а то, що і підтримують каральні органи в Україні і влада, це позор і доказ, що вона для нашої України і держави чужа. Чужа вона для Закарпаття, бо в Закарпатті ніколи не було історично української православної церкви. То у нас була, і сьогодні ми говорили, православна церква Карпаторуська, Карпаторусинська церква, котра у віді 2 єпархій Мукачівської і Пряшівської нині поділилася на Руську церкву, з 91-го на українську, а частинка сталася на чеських землях і Словакії. Ми з цим статусом погодилися. Ми русини мирний народ. Наш предстоятель в Україні, блаженніший Онуфрій, став дійсно подлинним отцем усіх народів в Україні, усіх національностей. Тому він такий смілий і потерпів гонення, но він відстояв наші права, а тому ми молимо Господа, Боже, дай много літа і новому сербському патріарху,
і нашому митрополіту Онуфрію, нашим православним єпископам, нашим православним священникам русинам. А також би повірив, що хвала й тим русинам уніатам, священникам, хоч їх там є парочка, але і у них деколи дають голос, що не все ладно у їхній організації. Мир і благословення, і многое літа всім, хто нас чув, а юристам рекомендуємо іще раз пройтися по закону Радянського Союзу, по якому було право виходити з составу СССР, але там були умови. А також іще раз проробити закон УССР від 3 іюля, закон про референдум республіканський і місцевий, порівняти його з нинішнім унікально мертвим законом про референдум і порозуміти. Ми много втратили, хоча надіємося, що в майбутньому лучші депутати попробують оті всі аномалії випрямити. З Богом святим! На цьому завершено передачу недосказаної. Будьте здорові! Будьте здорові! З Богом святим!